Шановні колеги, дозвольте слово мовить. Перше, я маю прямий стосунок до української фантастики, того, що коли моя мама в 68-му році ходила зі мною вагітна, вона читала книжки. І одна з цих книжок – це роман Леся Берника «Хто ти?». Коли я виріс, я шукав цього роману, оскільки мама мені розказувала, що вона його читала. Я його хотів знайти, я його не знайшов ні в бібліотеці, ні в магазинах. Я дуже щасливий був, коли я раптом в магазині легально побачив цей роман. Я його купив, приніс мамі, мама розплакалася, а потім я познайомився з Берником. І, звичайно, це архетипічна людина, архетипічний його проза, і вона неперебутня. І це література. Фантастична література, соціальна, як хочете, це література. Головне слово – це література. А література – це художнє мислення, це талант, це свіжість, це неповторність і так далі. Тепер я хочу подискутувати з нашими доповідачами і не тільки. Коли ви кажете, що ми такі травоядні, ми нікого не завойовували, нікого не чіпали, я мушу вам заперечити, тому що я належу до нації, яка мала давню Київську імперію, і ми зачіпали всіх, і Візантію в тому числі, починаючи з князя Аскольда, всі князі цим займалися. Ярослав Мудрий був хитріший, він займався цим, він дівчат постачав в Європу і завойовував. Чекайте. Ну, можна я скажу? Я вас слухав спокійно. Я хочу сказати свою думку з цього приводу. Якщо вам не цікаво, можете не слухати. Що таке козаки? Козаки так само щось завойовували. І Туреччина, і Крим татарський, вони завжди тремтіли від набігів. І коли їм не було що робити, вони цим займалися. Що зараз роблять українці? Вони завойовують світ. Завойовують світ. Зараз українська Італія, українська Португалія, українська Канада, Бельгія, Польща – це суціль українці. Існує такий бус Ланчин-Брюссель. Ланчин – це маленьке селище міського типу Івано-Франківської області на Надвірнянського району. Два рази на тиждень оцей бус Ланчин-Брюссель курсує з Брюсселя до Ланчина і навпаки. І бельгійці питають, це що, у вас така провінція Ланчин? Ці гордо кажуть так. Тепер, що стосується песимізму, що у нас там чогось не буде, щось ми кудись не туди повернемось, ми вже туди не повернемось. І кому бракує оптимізму національного, українського, будь-якого іншого, я раджу вам прочитати «Призначення України» Юрія Липи. В нас є рубрика «Ідеологія», здається, «Ідеологія», може інакше, на Літфорумі, там є в електронному вигляді. Це найоптимістичніша книжка в українській історії. Юрій Липа її написав в 1936 році, коли українці в 20-му сторіччі все програли абсолютно. І був страшний песимізм, і знищили багатьох українців, і ще мали знищити ще більше. І він написав цю книжку. Вона важлива, ми зараз працюємо в нашому видавництві, щоб її перевидати. Сподіваюся, що до кінця цього року вона вийде. В нас на сайті є стаття Володимира Антоновича «Три характери», де він пояснює, чим українці відрізняються від росіян і від поляків. І живуть поряд, які мали би бути однаковими, але вони не є однаковими. І історик Антонович пояснює це. Є роман Ольги Юліанівни Кобилянської «Апостол Черні», написаний і виданий в 36-му році. Це найнаціоналістичніший роман української літератури. Бабця Ольга Кобилянська, в якої мама була німкеня, тато українець, яка могла стати німецькою письменницею, австрійською, російською. Вона залишилася українською письменницею і втерла носа всім чоловікам, письменникам української літератури. Вона дала «Апостол Черні».
І роман Юрія Мушкетика «Прийдімо, вклонімося». Він написав 5 інтелектуальних романів: «Біла тінь», «Крапля крові», «Останній острів», «Серце не камінь», здається, так. І оце «Прийдімо, вклонімося». Якщо брати світову літературу, то я вважаю, що для кожної людини, яка хоче знати, що таке Бог, що таке світ, що таке людина, треба прочитати 6 книжок. Кожна людина, яка хоче, має прочитати 6 книжок. Серед цих 6 книжок немає жодного українця. Але тим не менше, «Новий заповіт», або іншими словами, «Вчення Ісуса Христа», де 11-та заповідь «Не бійся» звучить 54 рази в новому заповіті. «Не бійся» – це основна заповідь Ісуса Христа. Друге – це роман російського письменника Івана Гончарова «Звичайна історія», «Обикновенна історія», де він розповідає про різницю між містом і селом і про інтелігента, який розривається між містом і селом, тому що місто – це культура, а село – це природа. І письменник або митець ні без природи, ні без культури не може існувати. І це йому треба мати одночасно. Наступний – це Константин Паустовський «Золотая роза». Без цієї повісті бути письменником неможливо. Він розказує технологію письменницького ремесла. Чому? Чого? Що таке література? Як збирається матеріал? Як над ним... Це дуже важлива книжка для будь-кого, хто хоче бути майстром в літературі. Наступний роман – це Джек Лондон «Мартін Іден», про письменника, якого не визнають, який дряпається, а потім, коли його починають визнавати, йому плівати на них. Треба вчасно визнавати. І оці видавці, які там крутять носами і чекають, що коли я приходжу до... Колись ходив, я не ходжу вже до видавців, бо я маю своє видавництво. Приходив. А ми не знаємо, чи воно буде продаватися таке, а ви певні чи не певні? Я не певен. Колись була зустріч в Києві в 92-му році з власником «Пінгвіна», американського видавництва, і він сказав золоту фразу, він сказав, що мені треба 105 назв в рік видати, щоб 5 назв окупили все і принесли мені прибуток. А наші придурки, видавці державні, йому запитали, сказали, нащо вам, Джон, нащо вам видавати 105, якщо ви можете ці 5 видати і все? Джон їм каже, ви що, тупі? Я не знаю, які 5 з 105 мені принесуть прибутки, я не знаю. От різниця. А тоді ще була криза паперова, в нас обгортки, пам'ятаєте, були такі якісь смішні, паперу не було. І наші горе-видавці запитали цього американця, американці в них взагалі з почуттям гумору в них проблеми. Наші запитали, там, чи директор видавництва «Урожай», чи директор видавництва «Музична Україна», я вже не пам'ятаю. А у вас є проблеми з папером, вони запитали в американців. Американці 2 хвилини радились, 2 хвилини. Потім каже, о, єс! Каже, коли я приходжу в друкарню, на склад, в мене 220 сортів паперу, каже, в мене проблема вибору. І отже, Джек Лондон, Мартін Іден, Джон Стейнбек, «Зима тривоги нашої», роман, і Герман Мелвіл, «Мобі Дік». Герман Мелвіл, я коли вийшла переклад «Лісняка» в 85-му році, я купив цю книжку, і 25 років її не міг прочитати. Тому що це дуже тяжка, треба прожити життя, мати досвід, мати розуміння Бога і світу, і тоді можна сміливо читати цю книжку. Українцям для того, щоб бути українцями, досить прочитати одну книжку – «Кобзар» Тараса Шевченка. Доста одної книжки, до цих 6 ще 7 – «Кобзар» Тараса Шевченка. В Даніла Андрєєва є така книжка «Роза міра», він її писав в таборах. І він признається в тій книжці, що він відвертався до стіни і запитував Духа Святого, а хто там біля Бога? Йому сказали Тарас Шевченко, і він тричі перепитав. Він
Хто це такий? Хто це? Тричі. Тепер, що стосується фантастики. Українська казка, там дуже багато фантастики, дуже багато. Химерний роман – це унікальна річ, нема в жодній літературі світу такого. Є там латиноамериканська проза, так? Але це трошки інакше. Химерний роман український – це трошки інакше. У нас є Гоголь, великий український письменник. В нас є Олександр Тесленко, який сьогодні не прозвучав. Це мій улюблений письменник. І взагалі я люблю фантастику тільки заради цього чоловіка, який був українцем у цій прозі в радянські часи найстрашніші. Він був лікарем, анестезіологом, був в Чорнобилі, набрався там тих всіх рентгенів, помер молодим, 42 роки чи скільки. Я вже його пережив. Але те, що він зробив, і те, що він написав, воно безцінне. Я погоджуюся з Сергієм про те, що і Владко, і Дашкіїв, і всі, і Білкун, це все треба подивитися, перетерти і перевидати. Тому що воно має бути в обігу. Література жива тоді, коли вона в обігу. Коли читач може зайти в магазин купити, в бібліотеку взяти, тоді вона жива. Якщо вона не, якщо так не є, вона мертва. Так що перспективи в нас величезні. Що ще я хотів сказати? Ще може щось. Дуже дякую Філіппенку про те, що він показав різницю між Солженіциним і Орвелом. І хто показав краще тоталітаризм. І ще одне я хочу ще сказати. Я дуже дякую Тимуру Литовченку за те, що ми сьогодні провели дуже успішний круглий стіл. Успішний в тому, що я побачив живе середовище. Розумієте, в нас в Україні дуже багато середовищ не перетинаються. Музиканти не перетинаються з кіношниками, кіношники не перетинаються з театралами. Театрали не перетинаються з письменниками, письменники ще з кимось. Ми в одній країні живемо в один час, і ми середовище. Ми тратимо енергію, ми тратимо багато всього, і коли ці середовища не перетинаються, ви є середовище, ви ріб, джіл. Що вам потрібно для успішної діяльності? Перше, системна робота, тобто раз на місяць, раз на тиждень. Як вам вдасться, збирайтеся докупи, де зможете, і обговорюйте свої проблеми, говоріть одне з одним, дивіться одне одному в очі, допомагайте одне одному. Це дуже важливо. Друге, для того, щоб була єдність, треба мати якийсь ресурс. Це може бути сайт, це може бути журнал, який буде вас об'єднувати, який буде публікувати ваші речі. І третє – це своє видавництво. Коли у вас буде своє видавництво, яке буде, як каже Наталя Дев'ятко, не боятися називати фантастику фантастикою, видавати і класику, і переклади. Я абсолютно погоджуюся з нею, що в нас дуже багато перекладів, які диктують нам чужі уряди. Вони кажуть, ми даємо вам пару копійок. Друкуйте те, що ми вам пропонуємо. Перекладайте те, що ми вам пропонуємо. Ми маємо вибирати з того всього. І звичайно, своє пропонувати. Бо з тими перекладними грантовими речами виходить, як з лісом кругляком. ЄС каже, ви нам давайте бурштин і ліс, сировину, а ми вам 600 мільйонів євро дамо. Та запхайте їх, ті 600 мільйонів собі глибше. Ліс має перероблятися в Україні, бурштин має перероблятися в Україні. Поїдьте в Німеччину, в Польщу, в Румунію, в Угорщину, в Словаччину, і ви побачите, що там вся ювелірна індустрія тримається на нашому бурштині. Тобто на наших... Ми нищимо своє майбутнє, своїх дітей, внуків, правнуків, і вони нас згадають не злим тихим словом. Буде, як в колисковій Тараса Шевченка, «Підеш, мій сину, по Україні нас клинучи». І закінчити свій виступ я хотів би подякою Олегу Смалю, тут є його карикатура,
І вона перетинається з ідеєю Литовченка зробити пам'ятник Путіну. Януковичу я не знаю, чи пам'ятник треба, а Путіну треба. Цей дурний полковник за 3 тижні в Криму, 3 роки тому, він знищив те, що будували війнами, кров'ю, репресіями, знищенням 400 років. Не найдурніші люди в Російській імперії. А цей тупак Амаро знищив все за 3 тижні. Я би йому, коли ми переможемо і коли воно здохне, може при житті, ми поставимо йому пам'ятник, десь знайдемо навіть недалеко Дніпра, але він буде, це буде глибока яма, і там буде отакий Путін, отакий, як його Олег намалював, це дуже гарно. Ми в нього купимо авторське право, отакий він буде. І він буде там маленький, бронзовий, внизу. А українці будуть дивитися на нього згори в долину і будуть робити, що вважають за потрібне. Бо в нас демократія, хто хоче посюмати, посюмає, хто хоче плюнути, плюне. Якщо в мене не склероз, то картинка ця 2005 рік. 2005 рік. Теж фантаст, футурист.